Друзі, усім вітання. Це Ukraine Media. Ми тут у студії напередодні Дня медичного працівника для того, щоб поспілкуватися із директором Департаменту охорони здоров'я ЛВА Орестом Чемерисом про те, як взагалі зараз функціонує медична система у Львові, як вона переживає уже четвертий місяць війни і, в принципі, що буде далі. Тому доброго дня, пане Оресте, вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня, вітаю. І одразу хочеться наперед вас привітати з професійним святом, тому що як би це не було, але це все одно свято. І хочеться одразу розпочати з головного, з медичної системи Львова. Скажіть, як готувались і чи готувались до війни? І зараз уже з огляду на те, що пройшло стільки часу, як ви можете оцінити цю підготовку? Ефективно, неефективно? Щось десь треба було скоригувати? Чи були до всього готові? Насправді, система охорона здоров'я була готова до нового викликів. Нам також слід пам'ятати, що фактично ми на початку, з першого дня Російської Федерації, система пережила чергову хвилю коронавірусної хвороби, і фактично ми плавно перейшли в новий виклик боротьби, пов'язану з агресією Російської Федерації. Чи готові були заклади охорони здоров'я? Так, наскільки могли, ми були готові. Фактично з першого дня вторгнення в Україну усі заклади охорони здоров'я працювали в підвищеній готовності. Абсолютно було пропрацьовано маршрути пацієнтів в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Усі заклади охорони здоров'я, особливо ті, яких розташовані максимальна кількість і велика кількість ліжок хірургічного профілю, були готові до прийому пацієнтів. А чи розуміли, наприклад, що буде потреба там продовжувати операції в укриттях, можливо, чи приймати таку кількість поранених людей? Абсолютно було розуміння і свідомість абсолютно була у кожного керівника закладу охорони здоров'я, у кожного практикуючого лікаря. Коли з перших днів ми побачили такі агресивні атаки на мирні міста, і коли ми бачили наступи на столицю, при кордоні, ми абсолютно розуміли те, що ми маємо бути готові до надання якісної медичної допомоги, максимально якісної в тих умовах, які є, військових умовах. Відповідно було пропрацьовано маршрути пацієнтів, відповідно було розпрацьовано плани роботи закладів таким чином, щоб максимально сконцентрувати операційні, реанімаційні відділення на нижніх поверхах, приготувати укриття, підготувати приміщення, підвальні приміщення для того, щоб мати можливість максимально в разі необхідності пацієнтів евакуювати до укриттів і мати можливість надання у всього спектру медичної допомоги в закладах охорони здоров'я. Щодо лікарів, ми вже трошечки з вами за кадром говорили. Лікарів дуже виснажив уже і COVID-19, кілька хвиль, три, якщо бути точною. І, в принципі, вони вже підійшли до війни такими і психологічно, і емоційно виснаженими. Зрозуміло, що в перший період усі працювали 24/7. Чи вдається зараз якось нормувати їхню роботу? І загалом, чи вистачає лікарів? Тому що частина поїхали все-таки на передову, але маємо також ті заклади охорони здоров'я і тих лікарів, які навпаки евакуювалися з передової на Львівщину. Часто говорю це в своїх інтерв'ю, що Львівщина може пишати своїми медичними працівниками, і це абсолютно правда. Тому що два роки важкої виснажливої боротьби з COVID-19, коли наші лікарі самовіддано, жертвуючи собою часто, заради пацієнтів, які ігнорували карантинні обмеження, давали медичну допомогу. Львівщина може пишати з медичними сестрами, санітарками, молодшими медичними працівниками, усіми тими, хто самовіддано працював з першого дня боротьби з ковідом під час пандемії COVID-19. Таким чином вони самовіддано продовжили працювати і свідомо підходили до всіх викликів, які були пов'язані з війною. До честі наших медичних працівників багато хто зголосилося і самовільно були призвані до лав Збройних сил, працювали разом з військовими медиками, в тому числі продовжують працювати на передовій. Усі медичні працівники зголошувалися і активно залучалися до надання будь-якої медичної допомоги тимчасово переміщеним особам, активно працювали на вокзалах, активно працювали в пунктах обігріву, які були розгорнуті на кордонах, активно працювали у всіх тих пунктах, які були розгорнені в прикордонних ділянках, в усі медичні працівники в разі виконання будь-якої необхідності для надання медичної допомоги зголошувалися, вільно працювали.
Тому велика дяка і пошана всім, починаючи з лікарям первинної ланки, які в перші дні цілодобово працювали, зустрічали потяги, зустрічали автобуси, допомагали проходити кордони. Величезна подяка усім лікарям вторинної і третинної ланки, які надавали якісну медичну допомогу травмованим, евакуйованим і продовжують це надавати медичну допомогу. Тут сьогодні я вас повністю підтримую. Медичний фронт ми точно витримали, в принципі, як витримуємо зараз усі фронти, але чи не відчуваємо кадрового голоду? Чи не маємо якоїсь потреби в лікарях? Чи все закрито, чи все-таки хотілося б мати більше спеціалістів на місці? Львівщина має свою особливість. Загалом у нас є деякою мірою перенасидження медичними кадрами. Тому з початком введення військового стану, з перших днів агресії Російської Федерації, у нас абсолютно є достатньо і лікарського персоналу, достатньо персоналу сестринського для того, щоб надавати медичну допомогу. Говорити про те, чи стався масовий відтік кадрів з початку війни, ні, не стався. Навпаки, всі медичні працівники змобілізувалися і були готові на всіх етапах надавати медичну допомогу. А ще кілька слів про ті медичні заклади, які переїхали до нас з східних і північних областей. В основному, наприклад, ті, які спеціалізуються на онкозахворюваннях, як ці спеціалісти приєднуються до львівської медичної системи і яким чином вони починають контактувати зі своїми пацієнтами, чи мають вони можливість курувати тих, кого вели до переїзду, і чи, можливо, набирають когось нового? Знову ж таки, з початком військових дій уся медична система почала працювати в військових умовах. Знову ж таки, усі ті зміни, які були зумовлені початком реформи, яка активно увійшла в наше життя, другий етап реформи, починаючи з 2020 року, і, відповідно, наслідки першого етапу реформи, необхідність електронного скерування, воно все відійшло на другий план. І уся галузь була готова надати медичну допомогу всім, хто потребує. Тобто жодних обмежень для того, щоб отримати допомогу, чи це амбулаторно, чи це стаціонарно, стану сьогодні немає. Незалежно від того, чи маємо декларацію з сімейним лікарем, який є на території Львівщини, чи маємо підписану декларацію з тим сімейним лікарем, який є в інших регіонах. Станом на сьогодні, з перших днів війни, починаючи з перших днів війни, на базі Львівського обласного кардіологічного центру запрацювала філія Інституту дитячої кардіохірургії і кардіології. І вже станом на сьогодні проконсультовано кілька сотень пацієнтів, проведено кілька десятків операцій. Ця філія активно працює, і саме дитяча кардіохірургія активно працює на базі обласного. А чи маєте якусь статистику загалом, скільки закладів переїхало до нас медичних і скільки лікарів? Загалом офіційно є два заклади. Це є, ну, знову ж таки, ми не можемо говорити про те, що філія Інституту кардіології, що це заклад переїхав. Це одна з філій, яка почала працювати на Львівщині з моменту початку агресії. І ще є на заклад територіальне медичне об'єднання Краматорська, частина працівників, яка переїхала на Львівщину і працює на базі приватного медичного центру «Родина». Тому можна казати, що два заклади, які фактично розпочали роботу на Львівщині з початком військової дії. Ви вже трошки у своїй відповіді передбачили моє наступне питання про звичайних простих львів'ян. Я знаю, що були все-таки певні обмеження в наданні медичної допомоги на самому початку. Тобто, якщо випадок не критичний, то це все трошечки відкладалось. А як можна отримати медичну допомогу зараз, коли ти її потребуєш? Чи змінилась ця система з початком війни, чи усе так, як і було? Звичайно, система змінилася. Це пов'язано було з тим, що з перших днів війни ніхто не розумів, як будуть відбуватись події далі. Звичайно, з перших днів була призупинена вся планова госпіталізація, але допомога надавалась лише ургентно. Це абсолютно було мотивовано, і ті рішення, якими і наказами керувався департамент, відповідно, ми діяли відповідно до вказівок і наказів Міністерства охорони здоров'я. Ми мали зберігати максимальний резерв ліжок в разі виникнення надзвичайної ситуації, чи, не дай Бог, якоїсь катастрофи, і медична система мала мати резерви і потужності для того, щоб надати ось таку медичну допомогу. Відповідно, станом на сьогодні ми працюємо в звичайному режимі, наскільки це можливо військовий час.
Ми маємо вже надавати усю амбулаторну допомогу, планову допомогу, відтерміновану допомогу. Абсолютно всі заклади охорони здоров'я працюють фактично в штатному режимі. І що говориться, зокрема, на первинної ланки, то вона має абсолютно можливість надавати ту медичну допомогу тим пацієнтам, якщо вони по факту не мають укладену декларацію з тим сімейним лікарем, який є на Львівщині, а ми абсолютно не вимагаємо, і кожен заклад не вимагає людини, яка є тимчасово переміщення, розривати декларацію з її сімейним лікарем і перекладати декларацію з лікарем на місці. А давайте якось по-прикладному, наприклад, я переселенка, я приїхала до Львова і у мене якісь питання до мого організму, а давайте там кілька пунктів, до кого мені звертатись, що робити і як отримати медичну допомогу. Найпростішим шляхом це, знову ж таки, знати, який заклад, який надає амбулаторну допомогу, є найближче розташований до вашого місця проживання, звернутися до нього, прийти до сімейного лікаря, звернутися, проконсультуватися з медичним працівником у реєстратурі, розказати про свою проблему, вона скерує до сімейного лікаря, відповідно, можете отримати всю консультативну допомогу. Якщо я є переселенець, мені потрібно отримати медикаменти, які я отримував за своїм місцем проживання, і ці медикаменти гарантовані державою, відповідно, сімейний лікар абсолютно надасть механізм, чи відповідно шляхом отримання рецептом за принципом доступних ліків, і ви можете отримати цей рецепт і абсолютно отримати усю медичну допомогу. А ви про медикаменти вже сказали, якраз хочу про них запитати, чи не відчуваємо ми дефіциту якихось медикаментів, тому що я пам'ятаю на початку, що війни там інсулін шукали, якісь були проблеми з поставками. Зараз імпорт нібито налагоджений, але маємо кілька зруйнованих заводів, наприклад, під Києвом, чи усього вдосталь? Медикаментів абсолютно є достатньо. Ми говоримо про те, що навіть ті медикаменти, які закуплені за кошти державного бюджету, усі є в достатньо наявній кількості. Львівщина, враховуючи те, що на тривалий час приймала тимчасово переміщених осіб, і всі розуміли, що навантаження на систему охорони здоров'я є більше саме в цьому регіону. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я постійно враховує це відповідно своїх наказах і розподілів медикаментів. І та кількість медикаментів є більшою, приблизно від 15 до 20% порівняно з тим періодом довоєнного стану. Тому говорити про дефіцит не доводиться. Окрім того, ми також маємо усвідомлювати те, що Львівщина отримала достатню кількість гуманітарної допомоги, в тому числі і медикаментів. І ми, як департамент, напрацювали алгоритм, ми фактично повідомляємо, розіслали таку інформаційну карту, яким чином йде отримати консультативну допомогу, і комунікуємо з керівниками закладів охорони здоров'я про те, що вони доводили тимчасово переміщеним особам у разі необхідності, де саме є гуманітарні штаби, де є пункти видачі медикаментів для того, щоб мешканці могли прийти і отримати і консультацію, відповідно отримати весь перелік медикаментів, які необхідні. А гуманітарна допомога за кордону, її приходить багато, от ви, власне, сказали про інформаційні карти. Як відбувається ця взаємодія? Трохи на початку це все хаотично було, зараз вже мало бути налаштовано. Чи пропонують нам, що можуть дати, ми обираємо, що нам потрібно, чи навпаки, ми посилаємо якийсь запит за кордон, і люди вже або, наприклад, цілі уряди якось організовуються і привозять те, що треба? Насправді хочеться з величезною шаною і з величезною подякою висловити усім друзям за кордоном, які зголосились, які з перших днів активно допомагали, які телефонували різним шляхом через приватні контакти з медичного середовища, просто шукали контакти представників військової адміністрації для того, щоб максимально допомогти нам і підтримати в нас такий важкий час. Станом на сьогодні абсолютно вже є повноцінно налагоджена співпраця. Як правило, все те, що стосується гуманітарної допомоги, медикаментів, координується на рівні Міністерства охорони здоров'я. Насправді, це і координувалося з Міністерством з перших днів, яке було активне включення до організації тих процесів. Звичайно, Львівщина, як прикордонна територія, максимально в перші дні і в сьогоднішній день продовжує приймати чи не більше вантажів, але, знову ж таки, ця координація відбувається, стане на сьогодні вона повністю координується Міністерством охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я шляхом формування певних запитів, потреб, які збирає з передової
збирає відповідно потреби закладів охорони здоров'я з різних регіонів України, залежно від того, в якій ситуації перебувають певні заклади, формує ці заявки, і відповідно до поданих заявок ми отримуємо гуманітарну допомогу. А наскільки швидше, от ви зараз розказали цю бюрократичну систему, наскільки вона пришвидшилась з війною? Тому що мені здається, що для того, щоб отримати ліки, все одно там мав пройти якийсь час, затвердження з однієї установи в іншу. Чи є зараз якийсь певний транзит заявки про потреби і там наскільки швидко надходить те, що насправді потрібно? Насправді військовий час, враховуючи те, що люди гинуть на передовій щохвилини, на жаль, це вся процедура абсолютно спрощена. Відповідно, враховуючи особливості, пов'язані з тим, що на території держави військовий стан, ці всі речі абсолютно проходять достатньо швидко. Наприклад, чи можете ви сказати, якщо потрібні такі якісь не надзвичайно рідкісні медикаменти, а звичайні, там від моменту подачі заявки, за скільки їх можна отримати? Станом на сьогодні абсолютно є достатньо сформовані резерви, і це механізм, який напрацьований Міністерством охорони здоров'я. А фактично ми забезпечені усіма медикаментами. Знову ж таки, якщо є якісь певні запити, то ми вже звертаємося не до закордонних партнерів, ми абсолютно координуємо цю роботу з МОЗом. Відповідно, МОЗ може здійснювати перерозподіл тих медикаментів, які є край необхідними. Якщо говорити, як це відбувалося з перших днів війни, то це можна було буквально за день, за два, за три, знову ж таки, залежно від того, з території якої країни ми очікували поступлення гуманітарної допомоги, але ця гуманітарна допомога проходила достатньо швидко. А ще хочеться згадати про такі якісь окремі випадки допомоги, як, наприклад, Папа Римський захотів привезти карету швидкої допомоги до Львова. Розкажіть, можливо, ви пам'ятаєте якісь кілька таких випадків, які найбільше вам потрапили до серденька і запам'ятались? Насправді, ми автомобіль швидкої допомоги, який був переданий для дитячої лікарні «Охмадит». Це справді запам'яталось, тому що це така була ініціатива Папи Римського, і вона якось по-особливому так здійснилася, ці процедури передачі і сам шлях з Ватикану до Львова. Окрім того, хотілося б окремо подякувати компанії Philips, яка надала гуманітарну допомогу у вигляді нового обладнання, вкрайні необхідно для роботи в умовах війни, відділення невідкладної допомоги, це ультразвукових апаратів, мобільних рентген-апаратів. Багато справді друзів, які відгукувалися, які готові були надавати гуманітарну допомогу, тому важко сказати, кого хотілося б відмітити, тому що не хочеться образити нікого, тому, напевно, десь некоректно буде, якщо ми когось згадаємо, когось просто не згадаємо. Просто подякуємо всім. Але насправді хочеться подякувати всім, тому що те, як воно відбувалося, і те, наскільки воно швидко відбувалося, насправді вражало. А гуманітарна допомога зараз полягає не тільки в тому, що щось привозять для нас, а й в тому, що приймають людей, яких треба лікувати, або яким там треба постійний догляд за кордоном. Львів теж став таким певним форпостом, який переправляє і поранених, і, наприклад, хворих дітей за кордон. Розкажіть про напрацювання цих програм і, в принципі, їхнє функціонування зараз. Справді, Львів з перших днів війни, фактично на базі львівських закладів охорони здоров'я, утворився такий хаб для всієї України, куди евакуйовувалися пацієнти чи з певними хронічними захворюваннями, чи з травмами, важкими травмами, знову ж таки, пов'язані з військовими діями. Були евакуйовані до провідних закладів Львова, і де з відповідними розпорядчими документами і на рівні Міністерства охорони здоров'я було створено такий хаб, який займався евакуацією пацієнтів і далі з керуванням за кордон, відповідно, знову ж таки, наголошую, що це відбувалося і відбувається під керівництвом Міністерства охорони здоров'я. Станом на сьогодні вже кілька сотень дітей зі Львова скеровано лікування за кордон, провідні клініки. Це Польща, Німеччина, Італія, Австрія. Окрім того, евакуйовано вже десятки поранених, як дорослих, так і діток на лікування, які отримали травми внаслідок дій російської агресії. Пов'язано з Російською Федерацією, тому це все відбувається. Це відбувається фактично щоденно. Ми зустрічаємо евакуаційні потяги,
Ми надаємо тут допомедичну допомогу, ми стабілізуємо пацієнтів, ми готуємо їх для подальшого лікування за кордоном. Цей процес він безперервний, він триває. А чи є якась статистика, власне, чи не щодня, ну зараз чи не щодня, а зазвичай щодня до нас прибували люди, які потребували медичної допомоги, скільки вже вилікували пацієнтів у Львові і на Львівщині? Ну, загалом, за медичною допомогою, це амбулаторною і стаціонарною, звернулося понад 130 тисяч тимчасово переміщених осіб, це за весь час. З них близько 16 тисяч – це осіб дорослих, які проліковані в стаціонарах Львівщини, і трохи і близько 5 тисяч дітей, які також проліковані вже стаціонарно. Окрім того, є такі радісні цифри, від яких завжди з трепетом ти аналізуєш ту історію. Це фактично трохи більше 2300 жінок тимчасово переміщені, які знаходяться на обліках жіночої консультації, і вже практично близько 900 діток, які народилися на Львівщині. Це жінки тимчасово переміщені, які народили у наших закладах охорони здоров'я. Тому маємо таку і радісну статистику. Це хороший показник того, що життя насправді триває. Так. Дуже багато було проведено складних, насправді непростих операцій. Якщо можете зараз назвати, то назвіть кілька. Я от зараз мені одразу згадується про львівських польових хірургів, які прооперували чоловіка, у якого був осколок у серці, і таким чином подарували йому життя. Які такі операції проводили саме в Львові? Насправді багато операцій проводилися з складними травмами. Першу чергу, коли ми говоримо про складні оперативні втручань, це першочергово були оперативні втручання, пов'язані з травмами, які отримані на полі бою. Знову ж таки, це як ми говоримо про цивільні заклади, так і відомчі заклади. Тому, починаючи від банальних, умовно кажучи, банальне втручання видильних відламків до складних реконструкційних втручань, які виконуються, виконувалися, які ми готові виконати для усіх пацієнтів, які будуть потребувати. Ну, у львівських лікарів є можливість, на жаль, напевно, більше вчити це все на практиці. Якщо раніше наші лікарі їздили десь здобувати іноземний досвід, то зараз вже маємо такі кейси, наприклад, як литовських медиків, які хочуть приїжджати і вчитися у львівських лікарів. Чи отримували ви вже заявки від якихось країн, які хочуть приїхати і перейняти досвід? Насправді, з перших днів війни багато іноземних медиків звертались до нас навіть з ініціативами допомагати нам у наданні медичної допомоги. Польові шпиталі, наприклад. Так, знову ж таки, ми говоримо про польові шпиталі, які були розгорнуті на території Львівської області. Їх було три. Два вже звернули свою діяльність. Продовжує працювати лише один. І то цей шпиталь Сумка Самарянина, який розглядає можливість надання медичної допомоги у областях, які є ближче до тих, де відбуваються військові дії, тому він фактично також думає над тим і планує звертати свою діяльність чи повністю, чи частково. Окрім того, зверталися медики з Польщі, Британії, Сполучених Штатів, Німеччини, Австрії, боюсь якогось згадати ці країни, Франції, тобто які готові вчитися і готові навчати наших медиків, які готові вчитися тут. Станом сьогодні навіть серед тих медичних працівників закордонних, які працювали тут, також ми маємо абсолютно такі відгуки, які говорять про те, що насправді ваших лікарів нема чого вчити, ми самі можемо в них повчитись. Це знову ж таки підкреслює те, що абсолютно наші лікарі мають достатньо високий фаховий рівень підготовки. Ми от згадали польові шпиталі, а я ще хочу згадати мобільні шпиталі, тому що це така якась нова опція, і люди якось так дуже до неї поки що оглядово ставляться, коли приїжджає у якесь містечко, район, наприклад, то приїжджає лікар, там терапевт, наскільки я пам'ятаю, психолог або психотерапевт, і також лікар, який може проводити такі якісь первісні медичні дослідження, там УЗД, якісь, наприклад, або кардіограму, і ви можете там побачити десь в центрі свого міста намет, звернутися туди, отримати консультацію і, можливо, направлення на якесь подальше лікування. Коли ви вирішили впровадити цю ініціативу і чи бачите ви, що мешканці якось активніше зараз до неї долучаються? Зараз, наскільки я знаю, у Червонограді, здається, сьогодні діє цей шпиталь. Ну, насправді,
те, про що ви говорите, це не зовсім польовий шпиталь. Ми маємо досвід. Мобільна клініка, це називається так. Це, скажімо так, навіть там пункт надання медичної допомоги, тому що коли ми говоримо про медичний польовий шпиталь в такому вигляді, який має бути, це знову ж таки цей польовий шпиталь, який узгоджений нас в одному з торгових центрів, де є можливість повноцінно провести усі діагностичні маніпуляції, надати усю медичну допомогу, в тому числі і хірургічну медичну допомогу, і забезпечити повноцінний післяопераційний догляд таких пацієнтів. У нас є досвід ізраїльського шпиталю, який працював у Мостицьках. У нас є досвід шпиталю, який працював у місті Трускавці. Це фактично повноцінна мобільна клініка, де пацієнт з моменту попадання туди має можливість отримати консультацію, має можливість провести лабораторні дослідження. І таких шпиталів фактично у нас працювало, їх три, і їх необхідність справді була з перших днів, тому що ми до кінця не розуміли, наскільки активно будуть залучені наші цивільні шпиталі до надання медичної допомоги. Знову ж таки, ми використовували також для того, щоб мати можливість залучати іноземні фахівці до надання медичної допомоги нашому населенню. Тому доцільність абсолютно була певною мірою обґрунтованою, коли ми говоримо про те, чи доцільно їх зберігати стан на сьогодні зараз, це абсолютно, що саме тут, на території Львівщини, є недоцільно, тому що у нас є достатньо резерву в наших закладах охорони здоров'я, але, знову ж таки, є доцільність тих фахівців скеровувати у ті прифронтові області, де така доцільність абсолютно є. А щодо все-таки мобільних клінік, які зараз в обласних центрах розташовуються, мені здається, що це доцільно, але чи відчуваєте ви все-таки якийсь зворотній зв'язок від пацієнтів, які звертаються до цих лікарів, і це реально їм спрощує отримання медичної допомоги, тобто не треба їхати там в якусь клініку там одразу за 20 кілометрів, а одразу запитати там, наскільки це виправдано? Ну, знову ж таки, це, мабуть, такий більше психологічний чинник, так, що людина прийшла там не до сімейного лікаря, амбулаторію чи в поліклініку, а звернулася з допомогою в мобільний пункт надання медичної допомоги, чи, умовно кажучи, отримала консультацію певного фахівця, до якого їй необхідно було потратити час, приїхати в цей заклад, де він працює, а тут фахівець фактично є на місці. Чи, я думаю, що такі пункти, вони певною мірою мають бути, але це основне завдання цього медичного пункту – все-таки привернути кожного пацієнта, кожного мешканця Львівщини, потенційного пацієнта до стану свого здоров'я. Тому ми говоримо про більш такий психологічний момент. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про якісну медичну допомогу, вона повинна надаватися відповідно закладу охорони здоров'я. І ми також повинні пам'ятати, що ми абсолютно вже повноцінно завершили реформу первинної ланки і саме завдання сімейного лікаря бути на контакті своїм декларантом, і кожен, хто має підписану декларацію сімейним лікарем, в разі необхідності має можливість набрати номер телефону того лікаря, якого ми обрали, якому найбільше ми довіряємо, і фактично отримати всю ту консультацію і отримати відповіді на всі питання, які нас цікавлять. А власне, ви вже згадали турботу про своє здоров'я. Зараз якось до кожного окремого пацієнта, хоч це в країні безумовно триває війна, і це важливо. Але у нас все-таки лишаються ще хвороби, які нас переслідують, крім Російської Федерації. Ковід, розкажіть, який зараз що відбувається з коронавірусом в області? Чи є зараз важкі хворі? І в принципі, що відбувається з пандемією, і чи можемо ми вже взагалі це явище так називати? На жаль, коронавірус нікуди не дівся, він залишається з нами. Але, на щастя, кількість випадків, які реєструються, є достатньо низькою. Загалом, сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває близько 30 пацієнтів. І, як правило, це пацієнти середньої ступені важкості. Є кілька важких пацієнтів, але важкість їхнього стану зумовлена домінуванням їхньої основної патології, але не безпосередньо коронавірусною хворобою. Штам омікрон, який домінує станом на сьогодні, викликає захворювання, яке протягає достатньо легкій формі, проявляється легкими катаральними явищами. І фактично ми говоримо про те, що станом на сьогодні навіть ці люди, які хворіють, вони хворіють легко, вони хворіють достатньо фактично в такій формі, яка не потребує звернення до лікарів. Відповідно, ми стверджуємо про те, що говорити про якісь
спалахи чи вогнища ковіду сьогодні не доводиться. Прошу вас тільки ще розшифрувати ці явища, як саме він може проявлятись. Катаральні явища, мовно кажучи, якісь нежить, закладеність, осиплість голосу, ну, підйоми температури на рівні субфібрильної, там, 30, від 37 до 37, 8 до 38 градусів поодиноких. І, власне, не можу вас запитати за вакцинацію. По-перше, чи вакцинуються ще, тому що вакцина була закуплена і вона є, я так розумію, в доступі вільному. А чи не забувають робити другу чи бустерну дозу? І чи побачили ви, що це якось, коли перестали вимагати ковід-сертифікати, то люди масово перестали приходити за вакцинами? Чи немає такого? Справді, усі кабінети щеплень працюють, вакцини є достатньої кількості, і, знову ж таки, ми закликаємо усіх вакцинуватись, не забувати про бустерну дозу, тому що, знову ж таки, ми не можемо констатувати те, що ковіду ми побороли і чергової хвилі не буде. Ми повинні готуватись і розуміти те, що чергова хвиля коронавірусу є можливою. І саме вакцинація – це той єдиний метод, який залишається надійним методом для того, щоб убезпечити себе, або, принаймні, якщо ми захворіємо на ковід, то перенесемо його легко і буде мати можливість полікуватися амбулаторно. І це дасть змогу попередити потрапляння на стаціонарне лікування. Тому вакцинуватись потрібно усіх кабінетах щеплення, усіх амбулаторіях, сімейної медицини, поліклінічних відділеннях є можливість вільно прийти і провакцинуватися. Чи багато маємо зараз протермінованої вакцини, яку не встигли отримати пацієнти, так, але в якої вже вийшов термін придатності? Ні, абсолютно немає. Вакцина є достатня кількість. А чи багато людей, які протермінували отримання другої дози чи бустерної? Є достатня кількість людей. Не хочу казати, що її багато. В першу чергу це було пов'язано з тим, що з міграційними процесами, тому що значна частина з перших днів війни покинули територію України. Але, знову ж таки, навіть ми зараз констатуємо те, що більше людей, зокрема, з Львівщини повертаються додому, ніж число тих, хто виїжджає за кордон. І, знову ж таки, ми бачимо те, що вакцинація, вона продовжується і продовжується утримуватись на таких достатньо сталих цифр. Не ковідом єдиним. Зараз побутують ще дві назви маловідомих нам насправді хвороб. Це мавп, ячевіспа та холера. Чи варто нам їх боятися, чи варто до них готуватися? І якщо готуватися, то як? Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що є спалахи, випадки захворювання холери на території України. І, знову ж таки, це пов'язано з тим, що є, на жаль, міста, в яких ми визначаємо гуманітарну катастрофу, пов'язану з військовими діями. І ми також повинні розуміти і бути насторожені, бути готові до того, що холера, випадки захворювання холери можуть і бути і на Львівщині. Тому усі заклади охорони здоров'я у нас на території пройшли певні навчання, проведені певні інструктажі, доведені алгоритми дії. І ми готові реагувати в випадку появи цього захворювання. Коли ми говоримо про мавп ячевіспу, стан на сьогодні немає жодного випадку. Я вас поки що зупиню на холері. Лікарі готові. Як готуватися людям? Як не захворіти і як можна себе убезпечити? Ну ж таки, ми повинні пам'ятати про банальні правила. Ми повинні пам'ятати про те, що ми маємо слідкувати за собою, ми маємо слідкувати за правилами гігієни, ми маємо слідкувати за собою, за елементами харчування, за абсолютно вести правильний спосіб життя і в разі виявлення перших симптомів звертатись до лікаря з приводу будь-якого захворювання і пам'ятати, що самолікуванням займатися абсолютно не потрібно. Мити руки, мити овочі, фрукти, наприклад. Якими перші симптоми можуть бути холера, як її виявити? Ну, ж таки, перші симптоми, які пов'язані з спептичними явищами, з появами температурної реакції, ми повинні проконсультуватися з лікарем. Давайте до мавп ячевіспи. Це взагалі щось маловідоме для нас і незрозуміло, звідки воно прийшло і чому. Я так розумію, що медики також проконсультовані і готові. Як бути готовими простим людям? Просто абсолютно ми повинні пам'ятати про те, що ми живемо в такий період, коли фактично, коли має бути повністю готові до будь-яких
виклики, пов'язані з інфекційними захворюваннями. Станом на сьогодні, на щастя, немає жодного випадку зареєстрованого МАВ і ЧВІСПи в Україні. Але також ми повинні розуміти, що це може бути. І, знову ж таки, з перших ознак появи інфекційного захворювання, це ми повинні звертатись до лікарів. Тобто спочатку і холера, і МАВ, і ЧВІСПа проявляється як просте інфекційне захворювання, але не треба зволікати, треба одразу, щоб лікар вас побачив, ідентифікував, що все нормально. Не потрібно панікувати, потрібно звертатись за медичною допомогою. І наостанок, насправді, дуже багато є хороших історій з лікарень, з лікарняних палат. Ми вже бачили і відео одруження, і те, як хлопчик, який отримав фактично другий шанс на життя, дарував лікарці квіти. Чи маєте ви якусь таку особисту історію, яка вам запам'яталась, не виходить з голови, і, в принципі, ви будете її пам'ятати все своє життя? Важко сказати якусь таку конкретну історію. Я думаю, що кожен з нас буде запам'ятати, буде пам'ятати перший день початку війни. Я думаю, кожен з нас буде пам'ятати перший день, як ми провели цей перший день, як ми, кожен з нас прийшов на своє робоче місце, і як ми старались налаштувати кожен на своєму робочому місці роботу і організувати максимально організувати себе таким чином, щоб бути корисним і мати можливість допомогти на своєму місці державі загалом. Щодо позитивних моментів, я думаю, що, напевно, найбільш позитивним моментом буде згадка про це, що кожен медичний працівник на своєму місці фактично з першого дня непосильно своєю працею виконував і робив те, що він мав робити, надавав медичну допомогу і викликав ці позитивні емоції пацієнтів, про які ви говорите. Тому що найбільш позитивні емоції – це для кожного медичного працівника, коли він побачить свого пацієнта, який поступав, здавалося б, в безнадійному стані, а він піднявся з ліжка і може ходити палатами по коридорах лікарні, коли кожен пацієнт прийде до кожного медичного працівника з словами вдячності за врятоване життя, за те, що він має можливість побачити своїх рідних, близьких, батьки, обійняти своїх дітей, і, напевно, це найбільше такі емоції. А саме лікарі, медичні працівники дарують життя, вони рятують життя, і вони часто дають можливість подивитися на життя по-іншому. Сам з свого досвіду пам'ятаю, коли працював в практичній медицині і працював хірургом, наскільки ці відчуття позитивні, наскільки почуття переповнюють, коли пацієнт йде своїми ногами додому, коли пацієнт дякує за те, що він має можливість бути своїм близьким, і коли пацієнт переоцінює це те, що з ним сталося. Тому, напевно, найбільшою позитивними емоціями це буде радість, яку я розділяю з кожним медичним працівником, тому що насправді найбільшу радість дарували вони, коли в кожному конкретному випадку рятували життя. Тому велика дяка, велика шана кожному медичному працівнику, кожному лікарю, кожній сестричці, кожному тому, хто виходжує у пацієнта за ці даровані життя, за ті позитивні миті, які вони вже своїми вчинками зробили. Дякую. І на цій ноті точно хочеться сказати, що ми обов'язково переможемо. Ще раз вітаю вас з професійним святом, яке наближається, з Днем медичного працівника. Це був директор департаменту охорони здоров'я Лева Орес Чеморис і Тетяна Вдовиченко, і Ukraine Media. Залишайтеся з нами і не ходіть по інших YouTube-каналах.